Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк повстав між нами, і Бог навідався до народу свого». У Святому Письмі ми неодноразово чули історії про те, коли матері залишалися самими, без своїх дітей, і яким важким було їхнє тоді життя, яким плачем, болем та скорботою ставало їхнє життя. Пригадуємо дуже добре історію Ноеми із книги Рут, яка поховала не тільки своїх двох синів, поховала чоловіка, залишилася сама і навіть почала називати себе гіркою, та, котра живе в горічі. Сьогоднішнє Євангеліє показує, чим є Господь, коли приходить і стає посеред свого народу, як Він приходить потішати, як Він вміє побачити кожний наш смуток, біль, тривогу, як вміє відповісти своєю присутністю і своїм словом на те, що найбільше потребуємо і чого очікуємо. Є цікаво, що, побачивши цю вдовицю, Ісус приходить до неї для того, щоб потішити її і повернути її сина, повернути її, його їй здоровим і живим. І важливо побачити це чудо також в тому, що всі, хто там є, хто були свідками цієї насамперед сумної похоронної процесії, перемінюють цей смуток у радість захоплення, яким споглядають і прославляють Бога за пророка, за Господа, який прийшов, щоб його посітити, його відвідати. Господи Ісусе Христе, прийди і Твоїм Словом зціли також кожного з нас. Піднеси також і нас від смерті, наших гріхів, нашої безнадії. Прийди також посеред нас, щоб і ми могли захоплені вірою сказати: «Великий Ти, Господи, і славні Твої діла! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь».